Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Герой України посмертно. Дніпряни просять підписати петицію про присвоєння почесного звання захиснику Павлу Ведмідю. У нашій студії сьогодні присутні Оксана Ведмідь, дружина загиблого захисника, та Микита Коряк, його побратим. Вітаю вас. Вітаю. Одразу дозвольте висловити свої співчуття. Це велика втрата як для нас, для нашого народу, так і для всієї Дніпропетровщини. Вічна слава герою. Пані Оксано, завдяки пекельній роботі Павла ви двічі стали чемпіонкою Європи і стільки ж світу. Розкажіть, будь ласка, трошки про нього. Яким він був для вас і для вашої родини? Як він пішов захищати нас? Для моєї родини він завжди був добрим та дуже допомагав у будь-якій справі. Зі мною був більш строгий, тому що він мав велику відповідальність тренувати мене, щоб ми разом досягали результату. Тобто ми трошки розділяли як і любов, так і суровість тренувань та повсякденності. Тобто він багато робив різноманітних справ, не тільки по спорту, завжди відкликався як і людям, так і особливо рідним у будь-якій справі. Коли він пішов на фронт? Який момент? Він вже пішов у вересні, влітку він готувався, підтягував фізичну форму, хоча він не так займався спортом, але специфіка трохи інша. Він тренував витривалість, готував собі екіпіровку, ну, тобто займався повною підготовкою вже. 24 лютого ви цей день пам'ятаєте? Як ви його провели, саме цей день, що ви почули, що ви відчули? Ну, можливо, це буде дивно для інших, які прокинулися від вибухів. Так співпало, що ми пішли із чоловіком у Карпати на Чорногірський хребет і зустріли саме 24 лютого на вершині Говерли. І саме там пробився зв'язок, зазвичай його там немає. І подзвонила мати і каже: у нас війна. Я говорю: як це війна? Я говорю: ми тут у Карпатах нічого не зрозуміло просто. Але вона плакала у слухавку, і я тоді зрозуміла, що це правда. І ми одразу вже побігли вниз, і вже на наступний день ми були вже в Дніпрі. Павло як відреагував? От він одразу хотів йти захищати і відстоювати нашу країну. Чи це прийшло згодом? Чесно кажучи, він був дуже мовчазний та зосереджений. Напевно, він вже приймав якісь у собі рішення, поки він, ну, ми особливо не говорили на цю тему, просто ми мовчали. Їхали і мовчали так. А вже вдома він вже прийняв це рішення. Але були деякі складнощі з моєю підготовкою, і ми хотіли завершити це до кінця, лише потім, щоб він пішов. Тобто ви готувались до чогось відповідального? Так, до чемпіонату світу. Тобто він вирішив все ж таки залишитись і підготувати мене. Ви вибороли? Так, вибороли. Вітаю вас. Молодець. Пане Микито, саме ви є автором петиції за присвоєння Павлу почесного звання героя. Розкажіть, будь ласка, яким він був для вас? Де ви його зустріли, де познайомились, що в ньому побачили? Ну, з Павлом ми познайомились ще у далекому дитинстві, це був дитсадок. Ми в ньому, там, по-моєму, роки 3 чи 4 навчалися в дитсадку. Тобто з ними були з самого раннього дитинства знайомі. Потім наші шляхи там не пересікалися, але вже коли розпочалася війна, ми дуже добре вже спілкувалися. Я пішов коли на фронт, він в якості волонтера дуже нам допомагав, там збирав кошти, людей активізував. Тобто, ну, от дійсно не допомагав. І потім він зрозумів, що цієї допомоги, ну, що він може більше, і він спитав, щоб приєднатися до нашого батальйону, і він приєднався до нас вже як готовий бієць, яких, ну, дуже мало. Те саме, тобто він вже підійшов
підготовлено, і він, коли приєднався до нас у вересні, він був в моїй групі, і ми працювали в одній групі на бойові розпорядження, бойові завдання ми їздили. І отак ми з ними познайомилися. Який це батальйон, ви можете назвати? Так, батальйон «Скала», батальйон розвідки. Так. Які ви позиції захищали? Ми захищали Харківську область. Спочатку було Барвінковський район, а надалі ми переїхали на кордоні, були в Великий Бурлук, захищали вже кордони. Той плачевний день, як це сталося з Павлом? Ви були поряд чи інша позиція? Той плачевний день, ну, це було дуже жорстко, тому що я ще йому раніше казав, що давай приходить шукати кращий батальйон. Ну, я хотів, щоб зібрати всіх своїх, щоб, ну, коли вже провоював, я зрозумів одне, що треба, ну, можна воювати дуже класно зі своїми людьми, і це найголовніше. І в житті, і, ну, і на війні. І в нас були суперечливість з комбатом, і тому я приходив до іншого батальйону і звав, ну, потім хотів звати всіх своїх зібрати. І так вийшло, що 2 березня я якраз перейшов до іншого батальйону, коли приїхав на ППД, ще їхав, пам'ятаю ту годину, мені сонце так дуже було яскраве. Думав, ого, нічого собі, таке сонце. І перед заходом до КПП мені дзвонять, командир вже його каже, що бурий 200. Отак його от. Його поданий бурий, так? Так, його, ну, його командир, котрий теж не поїхав, разом із ними були в них інші справи. І так він мені повідомив, от прямо на порозі перед новим частиною мені зателефонували і сказали. Це змінило якось ваше рішення, дії надалі? Спочатку просто, знаєте, як в мене, ну, ступор, не то, що ступор, знаєте, я, ну, в мене було дуже багато спочатку ентузіазму, що хотів дуже багато, а потім, знаєте, от сказали і все одно. Стало дуже багато час, але потім проаналізувавши, що, ну, ступор нікому не допоможе, і смерть от таких людей, як Павло, має, ну, надихати, ну, для мене... Стимулювати, так. Так, стимулювати, і це і найголовніше цінити. Бо ворогу хочеться помститися. Так, чого нема? Ні, як тому, що цінність життя. Тобто для мене, коли я перший там, ну, почув, там щось почав робити, і так, згадуючи Бурого, як його я мог проаналізувати, от, ну, одним словом, мені перше, що прийшло на думку, це святий. Свята людина, ну, тобто у кого які цінності там. Ну, зараз я думаю, що у людей йдуть переоцінки цінності життя. І, ну, і для мене от це реально була свята людина, тому що от те, що він не робив там, тільки добро для людей. Тобто роби добро, хорошо, і життя буде
таке ж саме. І всі вчинки, от проаналізовуючи, там, і він працював, тобто допомагав людям зі зайвою вагою. В нього був праведний образ життя. Тобто він і правильно відпочивав, і так, як ну, треба, і це був приклад. Там, ну, він не сидів на місці, вони там подорожували завжди, ну, тобто жив повноцінним життям. Ну, і це от, для мене от приклад, коли, знаєте, людина тільки, ну, немає ні те, що сказати, там, негатив, там, навіть от, тільки позитив, і от такі мають люди надихати послідуючі покоління, і про таких людей треба розповідати, і ось це приклад чоловіка, людини. Так, він був взірцем як так. Для суспільства у цивільному житті, так і взірцем на фронті у зоні бойових дій, так для вас, для побратимів. Дозвольте процитую ваші слова із петиції. Більшість його знає як кваліфікованого тренера, говорив найкрасивішою українською мовою, був безстрашним та добродушним, завжди йшов попереду всіх. Ми знаємо його як надійного друга, уважного сина, люблячого чоловіка. Пані Оксано, він підтримував з вами зв'язок, коли він був на фронті? Була можливість, чи часто була можливість віддзвонитись вам, заспокоїти вас, передати якусь важливу вам інформацію? Ну, зазвичай він намагався кожного дня хоча б щось написати, чи доброго ранку, чи добраніч. Ну, хоча, щоб я знала, що все добре, ну, щоб була звісточка. Але бувало дійсно, що пару днів не виходив на зв'язок, але він заздалегідь мене попереджував, що таке може бути, і я намагалася не хвилюватись. Ви знаєте, просто він така людина, що є довіра до того, що він професіонал у кожній справі, якій він займається. І коли він пішов на фронт, у мене навіть думки такої не було, що щось може статися. Тому що я повністю йому довіряла у всьому, що він робить. Це його вибір, і я підтримувала максимально. Тому намагалась не хвилюватися. Або не показувати цього йому. Ваше цивільне життя, ваше спортивне життя, більш так скажемо, змінилось після того, як він пішов на фронт? Так, змінилось дійсно. Набагато важче стало тренуватись в плані тому, що немає підтримки і, ну, і немає такої мотивації зараз під час війни займатися спортом професійним саме. Так, для здоров'я і для фізичної форми це потрібно, але на такому рівні вже не бачу сенсу поки що. Я, після цієї трагічної звістки, як змінилось ваше життя? Ну, воно повністю змінилось. Світогляд також став зовсім іншим. Ну, зовсім. Тримайтесь, у вас є цілі, у вас є мотивація, у вас є те, заради чого ви маєте жити і маєте йти до нових перемог. Водички попийте, будь ласка. Пане Микито, розкажіть ще, що про нього говорили побратими саме, от, знаєте, на позиціях, коли бувають такі моменти, він у саме якесь виконує завдання, да? І що про нього казали? Ну, що про нього казали? Ну, тільки позитивне, от, якщо сварив, то, ну, по ділу. Знаєте, от після його вчинків я проаналізував ту роботу. Знаєте, коли вам роблять зауваження, це, ну, це не просто так, це, ну, він робив зауваження з приводу вашого життя, коли він піклується, ну, це, знаєте, найвеличніший прояв любові, коли про тебе турбується. Ну, і це не те, щоб вас посварити, а він, щоб ти ж був цілий і здоровий, щоб там не відірвало, як кажуть, ногу. Тому, ну, тільки те саме. От, то добра людина, от з ними і ніхто і не зварився навіть, от в чому.
У своїй петиції так, ви пишете, що на посаді оператора БПЛА, так він перебував, добросовісно виконував завдання у Бахмуті та на кордоні Харківської області. Завдяки йому було врятовано багато побратимів та знищено велика кількість ворогів, коригував ведення вогню по окупанта. Чи пам'ятаєте ви той момент, коли, от, знаєте, як реванш здобули, коли саме купку окупантів ви знищили? Це стратегія. Я пам'ятаю його перший виліт. Ото було прикольно. Знаєте, розкажіть. Перший, ну, приїхали, він вже прийшов підготовлений, вже мав ну, досвід, знаєте, і фізично, і практично, тобто ну, оператор ППЛА. Тобто, а розвідка, як ви знаєте, ну, найголовніше зараз в цій війні не використовують. І ми знімали відео, там ну, казалось би, ну, були на кордоні, виявляли ворожу техніку, ну, треба було розвідати, де хто є чи нема. І знімав я відео, почав да, танчик, але ми всі, ми вдвох були, продовжували знімати і раді гарного кадру так от стояли і чекали виходу. Так що, ну, от так буває. Оце емоції, звісно. На зараз ми бачимо, що петиція, яку ви залишили, зібрала 13491 голос із 25 тисяч необхідних. І до завершення збору підписів залишилось буквально 30 днів. Ми хочемо промотивувати і попросити людей, будь ласка, підтримайте цю петицію, бо такі люди мають нести гордо це звання. Ми їх маємо відзначати, ми маємо в честь них називати вулиці, сквери і тому подібне. Командування, можливо, не подавало на присвоєння звання героя ваше? Знаєте, командування, чесно, на цій війні кожен, ну, от зараз, щоб от солдати мають кожен думати за себе. Але найголовніше – це команда, і коли твої побратими думають за тебе, це, ну, найголовніше. І тільки зі своїми побратимами можна перемогти, маючи у, ну, себе підтримку. А якщо, ну, не буде підтримки і у людей, тобто зараз, ну, за що погибають хлопці, їх забувають все, ну, скільки безліч. Те саме. Ну, чесно, для мене не зрозуміло, що така людина, ну, всі герої, хто там побував хоча б там 5 хвилин на нулі, ну, всі герої. Але, ну, так це має бути не на словах, а на ділі. Тобто, якщо ми кажемо, тобто це ж має бути, ну, люди мають знати і голосувати, а, ну, це, як не голосувати. Підписувати, да, так, їх мають залишати. Підписувати, так, так, їхні імена мають і на вустах, і в серцях. Так, і на вустах, і на вустах. І що насамперед, що в нашій державі, що треба і ще документовано, щоб десь було це записано. Тому що ми творимо історію, і якщо от зараз люди, ну, зараз таке життя, що маємо згуртуватись, ну, і це от ці голосування, ну, показують, наскільки активні у нас люди. А якщо от, ну, ось так, ну, це нечесно, я от казав адвокату, кажу, за 7 днів зберемо, і то може раніше. Він каже, та, ну ти що? І чесно, я був здивований. Те, що як ми захищаємо наші землі, там стоїмо насмерть, а тут, знаєте, не можемо зібрати підписи. Чесно, дуже.
Так, ваші слова, як ніхто інший, Павло Ведмідь, він гідний почесного звання Герой України. Тому що він був щирим прикладом того, яким має бути справжній чоловік, справжній воїн, справжній українець. Він довів це найдорожчою ціною, ціною власного життя. Будь ласка, звертаємось ще раз до кожного з вас, до кожного українця. Підтримайте своїми підписами цю петицію. Це необхідно. Це герої такі мають залишатись як в нашому серці, так і в нашій пам'яті. Назавжди. Вічна слава герою. Я нагадую, що сьогодні говорили про відважного захисника, чудового тренера Павла Ведмідя на відповідну також петицію про присвоєння йому звання Герой України. Гостями нашої студії були Оксана Ведмідь, дружина загиблого, та Микита Коряк, його побратим. Дякуємо вам. Дякую. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».